Вчора, 22 жовтня, близько 16 години 10 хвилин, у селі Крихівці трапилася дорожньо-транспортна пригода з летальними наслідками. Аварія трапилася за участю двох легкових автомобілів та за участю мопеда. Слідчими встановлено, що 49-річний водій мопеда «Альфа» рухався в населеному пункті по вулиці Крихівецька. Він їхав в напрямку села Драгомирчани. Водій не впорався з керуванням і допустив зіткнення з автомобілем «Фольксваген», який рухався у попутному напрямку. В результаті зіткнення пасажирка мопеда впала на проїзну частину дороги, після чого автомобіль «Лексус», який рухався позаду, теж у попутному напрямку, здійснив на неї наїзд. В результаті аварії 45-річна місцева мешканка від отриманих травм померла дорогою в лікувальний заклад. Правоохоронці перевірили всіх водіїв на стан алкогольного сп'яніння, вони всі тверезі. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють всі обставини трагічної події.